Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Матч у нас розпочато, тут зараз може бути небезпечно. На першій та другій сходинці відповідно. У них однакова кількість балів по 20, у Вінсентів плюс 8. Ой-ой-ой-ой, зараз можна було забивати! Лисенко, Медвідь. Медвідь іде в обіграш. І обрізається зараз Віктор Медвідь, але як рятує в підкаті. Що треба пресингувати, в принципі, у них фоли є, порушення. Вони, скажімо так, мають право порушувати правила. До речі, чотири гравців зараз перебувають біля м'яча. Ой-ой-ой-ой-ой. Передача вперед. Тут Начаров. Начаров розвертається, але Доценко відбирає в нього м'яч. Доценко на Гудзенка. Гудзенко знову на Доценка. Доценко! Ну, тут треба було... Біля воріт якраз таки Віктора Медвідя. Ну що, йдемо, відпочиваємо, перерва. Ой-ой-ой-ой, ну тут 5-0. Сокіл просто реалізує свої моменти. У Соколу є момент, вони його реалізують, натомість прямий. Шкодує м'яч для своїх партнерів. Віктор Медвідь, треба... Частіше віддавати передачу, щоб не діставати шостий м'яч. А тут забиває прямий. Ноги захисника Соколу. Особисто мені, я дивився з телефону, можливо, занадто маленький екран, і їм було видніше, адже вони там переглядають на великому екрані з можливістю зробити паузу, зробити... Кількість очків однакова. То в першу чергу враховуються Андрій Веганий, далі Керхер, Святош, Майами, Атлетіко, Київ. Атлетіко у нас два матчі будуть. Сьогоднішній матч, то вже закінчу думку, два матчі.
Може, можна восьмий забивати? Ой-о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 й
Команда «Сокіл» отримала перемогу над командою «Прямий» з рахунком 8-3. Цей матч для вас коментував Владислав Ващенко. Не перемикайтеся, адже...